Привіт, народ! Візьмемо зараз 4 стакани води. Сюди кинемо, як закипить вода, 1,5 стакана гороху. Горох звичайний, половинчастий. То спочатку, то потім в кінці піде, коли вона вже буде густіша. Закипає. Висипаємо 1 стакан гороху. Висипаємо другу половину. Чим більше буде вода википати, тим частіше треба буде мішати, бо може пригоріти, а як пригорить, то риба дуже не любить. Столову ложку цукру, щоб було їй солодко, і рибка хотіла ловитися. 1 стакан манки. Якщо якісь там свої премікси сипите, краще замішувати з манкою, тоді буде рівномірніше, так як розтвор. За шум вибачайте, тут витяжка, там машинка. Акуратно розмішуємо і будемо разом з манкою сипати в готовий горох. Наш горошок вже приблизно такої, як треба, кондиції. Будемо засипати манку. По чуть-чуть всипаємо. Нагустіє швидко. О! Тож треба брати нам отого апарата. Сипаємо вже всю манку і знімаємо з вогня. Буде сама бомбезна наживка, тере прикормка. Ось така от суперова насадка. Пахне бомбезно, рибка її любить. І в холодильник. На рибалку з холодильника.